на всі 100. 100% енергії ранку. Ми продовжуємо нашу програму «На всі 100». Хочу традиційно нагадати, що працюємо ми наживо на студійному годиннику 7.39, телефон нашої студії 76-92-40, код міста 0512. На календарі у нас вже 16 червня. Боже, друзі, уявіть, вже більше ніж 2 тижні літа вже минуло. Багато хто собі запланував відпустки на цей період, когось все ще попереду, хтось вже навіть встиг відгуляти, хтось вже навіть встиг побувати на морі і трошки підзасмагнути. Ну, але... Знаєте, друзі, завжди є вічні теми, про які хочеться говорити, і це, звісно ж, одна з них – література. Сьогодні до нашої студії завітала Дарія Яцкевич, провідна бібліотекарка бібліотеки філіалу для юнацтва ЦБС для дорослих міста Миколаєва. Дарія, доброго ранку. Доброго ранку, Денис. Як в тебе настрій, як в тебе справи? Літній настрій? Літній настрій, справи добре. Однак багато роботи, у відпустку ще не збираюся поки що, ще цілий місяць мені працювати, а отже і цілий місяць можу розповідати про те, що ж можна почитати такого цікавенького. Можна взагалі відокремити якусь таку, знаєш, літню, легку таку літературу, яка ось підходить саме для цього періоду року? Мені здається так. Як людина, яка працює з книгами, я поділяю літературу на сезон, на сезонні читання. Є таке, так? Тобто не тільки у мене таке. Звичайно. Ось дивись, ти їдеш на море, тобі не хочеться чогось такого надзвичайно складного читати, правильно? Філософські якісь праці чи ще щось в такому плані. Тож і детективи в плані, наприклад, Джеймса Паттерсона тобі не зайдуть, тому що ти їх не запам'ятаєш, ти їх не будеш асоціювати з морем, на пляжі, на якому ти був. Тобі потрібна література, яка дасть тобі позитивний настрій, дасть тобі змогу насолодитися морем, відпочинком, відпусткою врешті-решт. Ну і в плані того я, звичайно, виокремлюю таку літературу на всі періоди в сезоні. А які жанри у такому форматі представлені? Насправді я б виділила сентиментальні романи. Це дамське чтиво, я б сказала. В даному випадку я б хотіла зазначити, що таких романів є безліч. І переважно на відпустку такі романи у нас в бібліотеці розбираються як гарячі пиріжки. Тому що література дійсно дуже легка, вона не змушує людину над чимось замислитись, просто ці цікаві історії про кохання, зітхання, поцілунки і тому подібні речі, вони якось так розслабляють, особливо жінок. Щодо чоловіків, вони полюбляють читати дещо такі детективні, можливо, жанри в переміжку із трилерами, але це щось таке легке. Тобто, що ти прочитав і забув. Типу Акуніна. Типу Акуніна, так. Вони, до речі, ці книги також у нас розбираються влітку чомусь, я не знаю чому. Олег Рой також у нас читається дуже добре. Я б сказала, навіть передові сходинки займає у період літнього читання. Книги Сари Ларк, наприклад, це німецька авторка. Вона пише під псевдонімом, однак вона написала вже безліч книжок про кохання, про подорожі, про коней. У кожній її книзі можна зустріти оці обов'язкові три елементи. Тому якщо хочете насолодитися таким читанням, звичайно, ось. Ще я хочу сказати, що є такі книги, які, наприклад, не за жанровою тематикою можна розділяти, а, наприклад, за назвою. Наприклад, Ельчин Сафалі «Про море мені розкажи». Правильно? Вже сама назва. Одразу хочеться, це зрозуміло, так? Так, хочеться читати її влітку. Тобто взимку ти її не так захочеш прочитати, як і влітку. І, до речі, цей азербайджанський автор, він багато, до речі, книжок написав. Однак саме «Про море мені розкажи» розповідає про історію, про те, як людина може любити своє місто, яке знаходиться поблизу моря. І як це місто може розповідати свою історію. І тут там дуже багато таких крилатих висловів, які можна використовувати у повсякденному житті, наприклад. Якщо говорити ще про одного автора, можна зазначити, можливо, ти чув Орхан Памук. Ну, щось знайоме. Дуже цікавий турецький автор, він лауреат Нобелівської премії з літератури 2006 року. І ось Турція, так? З чим вона асоціюється? Море, звісно, так. Звісно, море, відпочинок, пляжі, коктейлі і тому подібні речі. І ось Орхан Памук, він написав декілька книг, які б я порадила прочитати влітку саме.
Це «Музей невинності», вона вийшла у 2008 році. Це про кохання дорослого чоловіка до молодої дівчини. Однак це кохання вже постфактум іде, тобто він ділиться з читачем своїми спогадами і відкриває такий собі уявний музей, де в цьому музеї є не тільки спогади, а й речі, які залишилися в нього від коханої. Цікаво фабло. Так, цікава історія, дуже цікава. Вона така, можна сказати, нетрадиційна викладена, і це по-перше. А по-друге, вона не досить динамічна. Тобто читач може насолодитися цією історією на пляжі якраз. Історія про кохання. Ще одна його книга «Стамбул», вона також розповідає про місто, про його героїв. І у кожній, до речі, книзі Орхана Памука є в центрі книги, в центрі сюжету стоїть місто Стамбул. І родинні зв'язки, що, безумовно, є таким важливим елементом. Так, характерно для турецької традиції, до речі. Так, так, там дуже яскраво змальована культура Турції, і ці книги дуже атмосферні, я б сказала. Якщо ти хочеш поринути в атмосферу турецької культури, то ці книги обов'язкові для прочитання влітку. Є ще такі добрі історії, я розділяю такий напрям. Це ті історії, від яких хочеться просто якось посміхнутися, просто зробити щось добре, хороше, комусь допомогти. Наприклад, Рей Бредбері «Кульбабове вино» – це насправді дуже яскрава така історія про дитинство, про повернення в дитинство. Якщо ось влітку я, пам'ятаю, постійно їздила до бабусі з дідусем, відпочивала. У мене такі спогади, так? І я розумію, що ця книга зайде тим, хто сумує за своїм дитинством та відпочинком десь у селі, десь з бабусею, з дідусем. Тобто це така хороша історія, незважаючи на те, що Рей Бредбері фантаст, так? Згадаємо, 451 градус по Фаренгейту, але це дуже спекотна книга, тому я її не рекомендую читати влітку, незважаючи на те, що вона входить до шкільної програми. Тож, я рекомендую «Кульбабове вино» для тих, хто хоче повернутися в дитинство. А там, наскільки я пам'ятаю, є ще якесь продовження, так, цієї серії, так? Це чи то сиквел, чи як це правильно називається? Чесно кажучи, я про це не скажу. У нас в бібліотеці лише «Кульбабове вино» є і, насправді, інші книги цього автора. Але продовження цієї книги немає у нас. Не пам'ятаю, як точно називається ця книга, але ну, вже достатньо вона давно вийшла після успіху «Кульбабового вина», і багато критиків стверджують на тому, що просто дядько Бредбері вирішив трошки підзаробити під кінець своєї кар'єри. Ну, це але книга... це його особисті справи, так? Так, ну, звичайно, але ця книга є автобіографічною, до речі, «Кульбабове вино». Вона розповідає про деякі факти з життя самого Рея Бредбері, тому якщо ви поціновувач творчості Рея Бредбері, і я вважаю, що, до речі, варто почитати її. Ще й з цієї причини. Є така думка, знаєш, є такі літературні сноби, так, котрі кажуть, що ось такі от легкі формати, ну це щось дитяче, так, несерйозно таке читати, дорослій людині, тим паче, так, якось взагалі це і не література, потрібно читати щось високе таке. Як ти ставишся до такої думки? Я вважаю, що читання повинно приносити задоволення. Якщо є людина, якій подобається читати важку літературу, так, філософські твори, будь ласка, нехай вона їх читає. То її право, то її вибір. Але є люди, яким потрібно розгружати свій мозок. Тобто, ну, наприклад, інтелектуально працює людина постійно і постійно працює з такими, з такою інформацією, яка складна для розуміння, це аналітична інформація і це, наприклад, журналісти ті ж самі. Звичайно, потрібно розгружати свій мозок, розвантажувати його і читати дуже таку легку літературу. Я нічого не маю проти цієї літератури. Однак, я кажу, що занадто, то не здраво. Тобто все має бути в міру. І література і легка, і важка, вона повинна бути якось гармонійно у людині, у смаках людини. А особисто ти, що б ти не радила читати влітку? Я б не радила читати психологічні трилери, все, що пов'язано з філософією. Я б не радила читати, можливо, ті твори, які багатотомники. «Атлант розправив плечі», наприклад. Я б не радила цю книгу читати влітку. Або «Джерело»,
Айн Ренд також не радила. Хоча я знаю людей, які читають, тому що не знаходять час протягом року, так, не знаходять час для читання таких товстунців, я б сказала. Ось. Але тим не менш, Шантарам я б порадила прочитати влітку, тому що там події відбуваються в Індії. І це також автобіографічна, автобіографічний роман. Я б сказала, що, можливо, «Гра престолів» влітку не читається, тому що там постійно звучить фраза «зима близько». Однак я вважаю, що все ж таки для тих, кому спекотно влітку, «Гра престолів» якраз той варіант, який потрібно прочитати все ж. От мені якраз і здається, то у нас був період самоізоляції, для багатьох людей була можливість так розчехлити свої книжкові заначки, назвемо так, бо так. Я сам серед таких людей, котрі купляють книжки, і потім вони не прочитані можуть валятися десь на полиці декілька місяців, буває навіть і років, каюся. Непрочитані книжки, так звані літературні колекціонери. А от період самоізоляції дозволив людям розчехлити ці заначки, і якраз мені здається, дійсно, літо якраз підходить, період відпустки, для того, щоб звернутися до таких, як ти назвала їх, товстунців, так? Так, звичайно. Це будь-який, наприклад, Анджей Сапковський «Відьмак», також у нас зараз дуже користується попитом ця література, тому що період якраз відпусток і той час, коли можна поринути усі ці книги одночасно. Тобто, тим паче чтиво достатньо легке. Так, легке. Сприймається легко. І, до речі, що я чув про «Відьмака», там ще про питання у тому, що його переклали так українською мовою. Якщо ви читаєте «Відьмака», то він перекладений так легше. Кажуть, що Анджей Сапковський користовував трошки складніші речення і складніші для перекладу. Насправді так. Переклад дуже якісний, мені він подобається. Насправді я не читала цей цикл книг, однак я ознайомилася, в принципі, з перекладом, тому що перекладна література, як правило, викликає безліч запитань у наших читачів, чи добре вона буде сприйматися в першу чергу. Той самий список Шиндлера, наприклад, який перекладений був у, якщо я не помиляюсь, у «Клубі сімейного дозвілля», він був перекладений досить жорстко, так, і мені не сподобався переклад, і читачам він не зайшов. А є такі книги, які переклад просто навіть людина, яка не читає, в принципі, українською мовою, вона взяла книгу, прочитала її, це «Ден Браун Інферно», наскільки я пам'ятаю, і ця книга зайшла. Дійсно, переклад має велике значення, тому що якщо переклад такий топорний, так, якщо перекладач перекладав все це, ну, тобто не знаходив українських відповідників до слів, використовував фразеологізми, незрозумілі українському читачеві, ну, все це буде погано сказуватися на фанатській базі цієї книги. Дар'я, ось твій топ-3 книжок на літо. Угу. Я, в принципі, зрозуміла, що таке питання має прозвучати у студії. Насправді, я б порекомендувала прочитати Фредеріка Бакмана. Це шведський блогер і письменник, чоловік на ім'я Уве, та «Моя бабуся просить її вибачити». Ці дві книги, я вважаю, що обов'язкові для прочитання влітку. Якщо говорити про більш таку дитячу, легку літературу, можливо, я б ще прочитала «Мій дідусь був черешньою». Ця книга також Анжели Нанетті, вона повертає людину в дитинство. Ось. І ще є книга Ганни Улюри «365 книжок» для того, аби бути розумною людиною. Тобто там розповідається про 365 книжок на кожен день. На кожен день по одній книжці, аби справляти враження, формі, так? Так, аби справляти враження культурної людини. Цікавий лайфхак. Так, це лайфхак такий, але хочу зазначити, що там дуже ці рецензії, які вона подає на книги, вони дуже прикольно викладені, матеріал викладений прикольно, і мені подобається їх читати, і я розумію, що я вже маю такий величезний списочок із того, що я прочитала, аби далі поповнювати свої ряди книжкові. Може, ти зробиш щось подібне свою якусь добірочку? Я вже вирішила, що я почну читати літературу, яка це давньогрецька література,
Почну з неї. Ось, і я не буду рекламувати ті книги, які викликали в мене певне занепокоєння, чому вони там. Є, наприклад, «Американський психопат». Я не вважаю, що ця книга повинна читатися, аби здаватися, щоб людина здавалася культурною людиною. Тому що ця книга, вона пропагує культ насилля та жорстокості. І, до речі, Маркіз де Сад також входить до цього списку. І мені цікаво, чому він туди входить. Тому я хочу ознайомитися з цими творами, аби зробити вже своє певне враження для того, щоб, так би мовити, очистити той список, який я маю на сьогодні. А в «Американському психопаті» я його читав, я не зрозумів цей прийом, якщо чесно, але там, ну, дуже велика увага приділяється брендам, одягу, в якому головні герої знаходяться, та не тільки головні герої, головний там оповідь ведеться від першої особи. Дуже велика роль приділяється всім цим брендам, хто у що одягнутий, хто на якій машині, хто куди ходив, яке модне кафе і тому подібне. Ну, мені це здається, для того, щоб показати оцей весь надлишкове споживання і скільки людей витрачають величезні купи грошей для того, щоб виглядати солідно, як у нас кажуть. Ще, мабуть, для того, аби продемонструвати, що головний герой, він є маніяком убивцею, але він носить брендовий одяг, так, що йому в житті може не вистачати. Це також питання. Я починала читати цю книгу, до речі, вона мені не зайшла, я її відклала. Не літня. Це не літня книга, ні в якому разі. Це книга для тих, хто хоче поринути у літературний процес з головою, так би мовити, і всі відфілігранити всі ці можливі сторони літератури, позитивної та негативної. Я вважаю, що ця книга саме для цього створена, а не ніякому разі не для того, аби читати її ввечері в ліжку. Дар'я, дякую за розмову. Що ж, друзі, не втомлююся казати, що читайте, читайте і ще раз читайте. І, в принципі, так, я один з тих людей, котрі вважають, що не надто важливо, що ви читаєте, так, головне цей процес. І якщо вам подобається, і Дар'я, до речі, також такої думки, головне, щоб література переносила вам задоволення. Ну що ж, Дар'я, дякую ще раз за розмову. Друзі, ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Хочу нагадати, що ви слухали нас на хвилях Українського радіо Миколаїв, 92.0 FM у Миколаївці, у Первомайську 105.9. Це була програма «На всі 100 ранок». За вами був Денис Бобков. Ще почуємось, на все добре. 100% енергії ранку.